13:30 на студійному годиннику, і ми розпочинаємо інформаційний день п'ятниці, 19 липня. У студії для вас працює Марта Янко. На позачерговому засіданні виконкому прийняли рішення скасувати містобудівні умови для забудовника, який проводить роботи на вулиці Володимира Великого. Зробити це мають після висновку ДАБІ. Про це повідомив мер міста Андрій Садовий. Також, за його словами, компанію Real Estate Group, яка будує на місці колишнього магазину «Океан», оштрафують і зобов'яжуть відновити мозаїку за власні гроші. Нагадаю, вчора на місці, де був магазин «Океан» на вулиці Володимира Великого, відбулась перевірка інспекції Держархбудконтролю. Повідомив начальник юридичного відділу міської інспекції Держархбудконтролю Святослав Кіндратів, за попереднім планом магазин мали реконструювати, а мозаїку мали залишити. Ви бачите зараз на екранах, як виглядає місце, де був магазин «Океан». Співвласник будівельної компанії Real Estate Group, яка проводить там роботи, Володимир Швед, прокоментував цю ситуацію так. До здачі в експлуатацію в нас в проєкті робочому і в експертизі передбачено, що орнамент цієї мозаїки буде збережений, вона не зруйнована. Фахівцями було 10 тиждень назад зроблено в 3D-форматі сканування. В 3D-форматі спеціально було зроблене сканування. Але це не те саме? Це те саме. Ну як? Ну добре, де елементи мозаїки зараз? Це буде мозаїка в тому самому орнаменті. Ну дочекайтеся, будь ласка. А де зараз? Мозаїка? Ця мозаїка є по закону збережена, зараз є генеральний підрядчик на майданчику, вона охороняється. Вона буде відображена на цій стіні. Інспекція вже відкрито направлення на проведення позапланової перевірки. Перевірка буде проведена у разі виявлених порушень, вони будуть зафіксовані, притягнуті будуть винні особи до відповідальності, також будуть видані відповідні приписи про усунення відповідних порушень та про зупинення виконання будівельних робіт на даному об'єкті. Проведені роботи, дійсно, ця фреска є знищена, тобто відповідно будемо дивитися зараз і на проектну документацію, яку нададуть, і на всі інші документи. Нагадаю, на засіданні виконавчого комітету мерії 15 лютого погодили перебудову магазину «Океан», що на вулиці Володимира Великого, 26А. Після реконструкції повністю змінити мали фасад, але мозаїку за проектом мали зберегти. Зараз наші кореспонденти з'ясовують усі подробиці цієї ситуації. Більше дивіться вже у наступних випусках новин. Термін користування сміттєперевантажувальною станцією «Північна» продовжили до 15 серпня. Як повідомили у прес-службі мерії, відповідну заяву подала компанія «АВЕ Львів», яка звозить туди сміття. Виконуючий обов'язки директора міського департаменту з питань поводження з відходами Сергій Сало повідомив на засіданні виконавчого комітету, що впродовж останнього часу компанія «АВЕ» не порушувала умов користування цією ділянкою. Станом на сьогодні на станції є приблизно 7 тонн сміття, яке вантажать у вантажівки і вивозять на полігони. А директор компанії «АВЕ Львів» Олег Вишин розповів, що нову ділянку під сміттєперевантажувальну станцію планують знайти до 1 вересня цього року. До Львова для позачергових парламентських виборів на окружній виборчій комісії привезли бюлетені для голосування. Про це повідомив голова окружної виборчої комісії одномандатного виборчого округу номер 115 Богдан Хапко. Окружні комісії мають передати бюлетені на виборчі дільниці. ЦВК через спецзв'язок доставили бюлетені до нас. Ми їх сортуємо по дільницях. І після цього передамо на кожну дільницю. Це навіть не страшно, якщо є десь пошкоджений хоч якийсь пакет, ми його опломбуємо самі. Вартість виготовлення одного бюлетеня для голосування за партійними списками – приблизно 4 гривні 20 копійок. Вартість бюлетеня для голосування в одномандатних округах залежить від кількості кандидатів, які балотуються у виборчому округу. Мінімальна вартість бюлетеня – 2 гривні 28 копійок, а максимальна – 4 гривні 68 копійок, розповів речник Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. Нагадаю, за словами начальниці відділу адміністрування Державного реєстру виборців Львівської адміністрації Зоря Павлів, на Львівщині майже 2 мільйони виборців. А позачергові парламентські вибори відбудуться вже цієї неділі, 21 липня.
«Саджайте квіти, а не людей». Акцію із такою назвою проведуть сьогодні у Львові. У парку культури і відпочинку імені Богдана Хмельницького о 17-й годині садитимуть квіти у заздалегідь підготовлену клумбу. Мета цієї акції – підтримати українського режисера Олега Сенцова та усіх українських заручників Кремля, розповіла співорганізаторка акції Анастасія Бакуліна. За її словами, таку акцію цієї весни започаткувала акторка Рима Зюбіна у Києві. У Львові вона відбудеться вперше. І це всі новини на цю мить. Я ж нагадаю, що важливу для вас інформацію ви можете розповідати нам за номером нашої гарячої лінії. А більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах. Наступний випуск новин вже о 17:00. Тоді побачимось. Бажаю вам гарного дня.